Вітаю усіх, хто до нас приєднався. До вашої уваги черговий випуск новин «Файного ранку». Дві дорожньо-транспортні пригоди сталися у Тернопільській області впродовж ночі. О 23-й годині в Кременці автомобіль збив 28-річного чоловіка. Його госпіталізували до Центральної районної лікарні. Про це повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Марія Вовчук. О 5:35 ранку у селі Сороки Бучацького району внаслідок ДТП травмувався 20-річний пасажир автомобіля. Його госпіталізували до Бучацької районної лікарні, розповіла Марія Вовчук. У селі Турильче Борщівського району пропав 8-річний хлопчик. Зникнення дитини помітили по обіді. Спершу батьки власними силами шукали дитину. Згодом звернулися до правоохоронних органів. У 2:30 ночі одяг хлопчика знайшли на березі річки. Про це повідомив оперативний черговий управління цивільного захисту населення облдержадміністрації Анатолій Крук. За його словами, хлопчика не знайшли. Пошуки тривають. Сьогодні у Тернополі буде призупинений рух транспорту на шляхопроводі через залізничну колію на вулиці Об'їзна до Протасевича. Зокрема, з 8 години до 9:30 та з 13:50 до 14:50 не буде проїзду через дві смуги. Рух обмежують через демонтаж роздільної смуги на середньому прогоні шляхопроводу, повідомила прес-секретар Тернопільської міської ради Мар'яна Зварич. Свято «Випускник 2019» розпочнеться у Тернополі о 15:30 із параду, а о 17-й годині його продовжать на центральному стадіоні, розповіла начальник управління освіти і науки Тернопільської міської ради Ольга Похиляк. Хода буде розпочинатися о 16:00 від Надставної церкви, від озера. Починають шикуватися о 15:30 випускники. І дійство вручення медалей золотих і срібних буде відбуватися на стадіоні. Цього року ми маємо 1239 випускників, з них 132 медалісти. Хочу сказати, що цього року в місті Тернополі є 200 бальників, 5-6 чоловік. Через парад випускників сьогодні з 15:15 до 17 години вулицю Руську та проспект Степана Бандери перекриють для проїзду автотранспорту. Супроводжуватимуть колону прапороносців в національних костюмах та муніципальний духовий колектив оркестра «Волі». З 15 години до 7 ранку 28 червня на Тернопільському ставі чергуватимуть групи рятувальників, розповіла Ольга Похиляк. З 17 години до 22 у магазинах, крім ресторанів, ранів буде заборонено продавати алкогольні напої, розповіла начальник прес-служби міськради Мар'яна Зварич. І до новин спорту. Сьогодні у складі української збірної тернополяни виступатимуть у Мінську на других європейських іграх. Це Віталій Гринів та Владислав Щербань, велоспорт-трек, Тетяна Єднак, веслування на байдарках і каное, Анастасія Бачинська, спортивна гімнастика. Розповів новинам начальник управління спорту області Віталій Тріль. Україну на цьому міжнародному спортивному форумі представляють 198 спортсменів у 15 видах спорту. Зазначу, другі європейські ігри розпочались 21 червня і триватимуть до 30-го. 4 тисячі спортсменів розігрують 200 комплектів нагород у 15 видах спорту, розповів Віталій Тріль. На завершення випуску погода. Сьогодні по області і Тернополю хмарно з проясненнями, можливі дощі та грози, вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря в день від 27 до 29 градусів тепла. Про це повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Софінська. Це всі новини випуску. Наступний дивіться уже о 8:30.